Боже, може його скотчем прикрутити, дівчата, в мене скотч є білий. А хто залізе? Шановні українці, любі друзі, ми тут зібрались не для того, щоб висувати якусь партію, не для того, щоб пропонувати свої пропозиції на рахунок президента. Ми тут зібралися, щоб сказати ні нашій олігархічно-злочинній владі, нашому гаранту, який був гарантом Конституції, а став гарантом корупції. Влада, яка створила геноцид українців, її треба зупинити. Якщо не зупинимо ми, то хто ж тоді? Ми втрачаємо свою землю, ми втрачаємо свій цвіт нації, цвіт України, молоді хлопці, які воюють в бої, їдять гнилу їжу, не досипають, воюють голими руками. Ах, як вони можуть воювати, якщо армія обкрадається кожного дня, починаючи з головнокомандуючого, з Янучарського проходьбоцькі судді постійно випускають корупціонерів, а сажають патріотів, які боронили нашу землю. Теперішня влада боїться сили, реальної сили, тому вони випускають тих поліцаїв, які озброєні до зубів, зброєю, яку закону їм надала влада. Іде постійно масова психологічна обробка нашої армії. Типу, влада не міняється під час військових дій, тому що роблять все, щоб армія і народ не могли подумати. Не дають часу. Порошенко відібрав нас не тільки справедливість, але й освіту. Відібрав нас пенсії, відібрав нас, а основне відібрав нас надію закінчення війни і повернення наших земель. Тому ми зібралися тут для підтримки всеукраїнського маршу, який відбувається по всій Україні, по багатьох містах Європи та цілого світу. Ми висуваємо вимоги, наші вимоги українців, справедливі. Це першу чергу негайного введення антикорупційного суду, зняття депутатської доторканності і третє найважливіше – це відставка Порошенка. Давайте будемо об'єднуватися, будемо діяти, не сидимо складаючи рук, тому що вже нема куди. Втрачаємо країну, втрачаємо землі, втрачаємо людей, втрачаємо кожен день гинуть, кожен день. Давайте, дівчата, хлопці, будемо якось діяти і будемо захищати все. Хто хоче висловитися, висловлюйтесь. Слава Україні! Героям слава! Шановна Україна, повірте, зібралися ми тут не за гроші, не за якихось там політичних сил. Ми зібралися для того, щоб висловити свою думку. Президенте Порошенко, досить красти, досить розказувати байки людям. Ми вже втомилися від того. Покажи людям свій план, як ти збираєшся відновлювати Україну. Покажи людям якусь ідею, яка дасть можливість підняти з колін нашу націю. Народи, у нас залишилося небагато часу, максимум 1.5-2 роки. І останні ці прийдешні вибори покажуть, або ми рабами залишимося, або ми станемо нацією найкращою Європи. Якщо не схаменемося, якщо не почнемо думати головою, щоб вибирати собі адекватну владу, то ми просто залишимося рабами і ніколи не станемо з колін. Неважливо, під ким ми будемо, Росія, Європа, нас поділять, і на тому все закінчиться. Або зараз, або ніколи. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Україна понад усе! Скажіть, хто хоче сказати, ще можете сказати слово. Так. Я хочу сказати словами Ліни Костенько. Прости мене, мій змучений народе, що я мовчу. Дозволь мені мовчати. Бо сієш, а воно не сходить. А тільки змії куплять цей сичак. Досварилися, добалакалися, докричалися, аж болить. Україно, чи будеш ти незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що в душу б'ють,
Від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Пане президенте, ми мали надію 4 роки тому на вас і хотіли повернутися в Україну. А ви нам зробили так, що наші діти повинні сюди їхати із-за того, що нема можливості в Україні їм жити чесно. Ті, хто живе нечесно, ті можуть жити. І ніхто їх не карає. Судді, корупційні судді знову наших судять. В якій це країні демократичній можливо бути так, щоб суддя, якого піймали на хабарі, знов судив, знов повернувся. Другого схватили у кабінеті з мільйонами доларів і зараз він теж на волі. Ніякого немає просвідку в тому. А коли ж ви вже візьметеся за якусь роботу, за те, що ви говорили? Ви говорили за доторканість, недоторканість депутатську, що ви її знімете. Як треба зробити закон, то ви зробите для себе за одну ніч. Ви зробили прокурором людину, яка взагалі невідповідна. А не зробили. Люди нічого не сказали на це, попрестували і далі пішло діло. А тепер що виходить? Не можна зробити так депутатські недоторканості, бо це не ваша справа, бо це не робиться за один день, бо це не робиться за одну ніч. Пане президенте, якщо далі так буде, наш народ підніметься з колін. І наш народ є правди сила, яка ніколи зламаною ще не була. Яка біда, яка мараку сила, а сила знову розцвіла. І народ, я вірю в Україну, я вірю, що народ згуртується і будемо ми жити як найкраще в Україні. Слава Україні! Героям слава!